Далі у нас на зв'язок виходить Роман Сластьон, це генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Романе, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Давайте будемо говорити про наші врожаї. Я дивлюся, що Україна зараз має майже 18 мільйонів тонн торішнього врожаю, який ми будемо експортувати, дасть Бог. І всі сподіваються, що робота ось цього морського зернового коридору буде стабільною. А ви як вважаєте? Ми покладаємо дійсно великі надії на те, що робота зернового коридору продовжиться і активізується. Бачили за перші два тижні вихід 16 суден із портів Одеської області. Нагадаю, три порти в нас зараз працюють в рамках даного коридору. Вивезли майже 450 тисяч тонн зернових. Левова частка, звісно, з цих суден, це судна, які були навантажені ще до повномасштабного вторгнення і були заблоковані фактично в портах. Тим не менше, надходять і нові судна. От, власне, з цих 16, які за два тижні вийшли з портів, було одне чи два судна, які, власне, були нові. Крім того, зараз бачимо певний потік також суден нових, які заходять до портів. Це дуже позитивний сигнал, тому що основні перестороги були стосовно того, чи будуть готові судновласники іноземні так дозволяти своїм суднам заходити в наші порти і проводити експорт зерна. Зараз бачимо, що в принципі поступово кількість таких судновласників збільшується. Тим не менше, є ще над чим працювати для того, щоб все ж таки досягнути планки бажаної в 3 мільйони тонн експорту щомісяця через наші три порти. Я бачила, Романе, інформацію, що зараз наші українські аграрії стикнулися із проблемою зберігання зернових. Про це і в Міністерстві аграрної політики говорять. Так а в чому там проблема? В чому складнощі? Проблема в тому, що ми маємо дійсно ці величезні перехідні залишки ще з минулого року. От зараз ще до сих пір близько 18 мільйонів тонн зерна. Це експортний, власне, надлишок, не те, що ми говоримо про внутрішнє споживання, та це експортний надлишок, який у нас зерна та олійних культур до сих пір ще знаходиться на складах. Вони багатьох сільгоспвиробників забиті. Крім того, маємо непогані види на врожай новий, і відповідно нового врожаю вже в нас зібрано близько 24 мільйонів тонн. Далі буде в нас збір ще пізніх культур. Зараз завершується збір ранніх зернових культур, пшениці, ячмінь, ріпак. Буквально через кілька тижнів розпочнеться збір пізніх культур, соняшник, кукурудза, соя і так далі. І відповідно, що надходження цих культур, воно перевищить обсяги, які в нас є сховищ для зберігання. І оціночно це десь 10-15 мільйонів тонн у нас не поміститься у наші звичайні сховища стаціонарні, які є в елеватори та зернові. Відповідно, що потрібно забезпечувати тимчасове зберігання можливе за рахунок закладки полімерних рукавів, які на майданчику можуть закладатися. І оце, мабуть, одне з основних таких рішень, яке чекає у сільгоспвиробників. Але проблема насправді у сільгоспвиробників зараз номер один не стільки навіть зберігання, а фінанси, кошти. Просто не вистачає банально грошей, тому що з того обсягу, який у нас був зерна на початок повномасштабного вторгнення, який мав бути піти на експорт, ми реалізували, на жаль, поки за ці 6 місяців лише 30%. Тобто ми ще 70% від того залишку, який був, не реалізували. Відповідно, це нестача коштів для сільгоспвиробника, нерозуміння надалі, як буде ситуація розвиватися, і відсутність банківського кредитування, зокрема, на портфельних державних гарантіях, і це було навесні. Навесні під посівну кампанію уряд забезпечив власне кредитування сільгоспвиробників. Воно закінчилось 31 травня. Це кредитування було надано на 6 місяців, тобто зараз вже фактично стоїть питання, що потрібно повертати коштів, а повертати нема з чого. І отут, власне, був заклик від багатьох асоціацій продовжити таку програму на осінню посівну кампанію, якщо ми хочемо, щоб у нас був урожай у 2023 році. Тому що зараз у нас вже починатиметься посів активний озимої пшениці, далі потрібно готувати ґрунт під весняну посівну кампанію, закуповувати матеріали. І от зараз нестача коштів,
і зволікання з тим, що у нас, скажімо так, не буде цієї програми фінансової, воно ставить великі ризики, тому що у нас до 30% площ може бути просто не посіяно, тому що ну немає коштів у аграрії. Чекайте, Романе, так а не може держава зараз подовжити цю програму, чи через брак коштів, ну, програму кредитування не маю на увазі, чи це бюрократія, чи просто грошей немає, щоб дати? Ну, мабуть, певна бюрократія, тому що насправді проєкт постанови відповідної, він був розроблений, наскільки нам відомо, ще місяць тому. Ну і зараз він от знаходиться в кабінетах в уряді. Ніяк ми не отримуємо підтвердження, що на засіданні Кабміну таки прийняли цей документ для того, щоб проводити, подовжити, по-перше, кредити, а по-друге, збільшити їх кількість для того, щоб могли провести дійсно посівну кампанію, забезпечити врожай на наступний рік. Тому що ми ж розуміємо, що сільське господарство є у нас експортно орієнтованим, забезпечує близько 45%, це було до війни, зараз, можливо, навіть більше, валютної виручки, а це стабільність гривні той самий. Це після розмови з вами, Романе, в мене виникає бажання покликати в ефір міністра аграрної політики, тоді би ми в нього розпитали, що там і до чого. Міністр чудово знає ситуацію, я думаю, тут питання, щоб на вищому рівні дійсно було прийнято рішення. Прем'єр-міністр, а також загалом на засіданні уряду. Я повернуся до теми, небагато часу в нас лишається, але до теми зберігання зернових. Ну так, а міжнародні партнери нам можуть якось цьому допомогти? Вони ж знають, яка в нас складна ситуація, хоча б в цих полімерних рукавах. Мені складно уявити, що це, я не розумію. Це в Україні ми маємо виробляти це, чи нам міжнародні партнери можуть допомогти з цим? У нас було виробництво, в принципі, один великий виробник був в Україні, але в нього були потужності в виробництві в Ірпіні. Вони постраждали, на жаль, під час березневих наступів, та, які були в регіоні. І відповідно, що довелося переносити виробництво своє, вони поступово налагоджують, але все рівно не зможуть забезпечити всі обсяги. Тому доводиться також ці полімерні мішки, такі рукави довгі, та їх завозити з інших країн. Міжнародні партнери, в принципі, вони теж відкликнулись, багато країн надали певну фінансову допомогу, яку зараз акумулювали на рівні FAO, це продовольча організація ООН. І вони зараз займаються тендерами на те, щоб поставити такі от рукави. Але от дійсно там питання трохи є по часу, чи встигнуть вони їх забезпечити до моменту, коли вони будуть потрібні. Дуже надіємося, що це вдасться організації FAO. Вони планують надати цих рукавів на зберігання 4 мільйонів тонн зерна. Ну, от, власне, це була доволі непогана допомога, але все ж таки, в першу чергу, потрібні фінанси, потрібні кошти, і тут є велика надія на те, що уряд віднайде ресурси, плюс віднайде їх разом з міжнародними партнерами. Дякую вам, Романе, що озвучуєте в ефірі ці проблеми. Дійсно, є над чим працювати. Я сподіваюся, що урядовці почують наших аграріїв і допоможуть їм. Я вам дякую. Роман Сластьон був з нами на зв'язку, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу.